На цьому тижні Верховна Рада ухвалила в першому читанні проект про обчислення часу в Україні, яким пропонується скасувати сезонне переведення годинників раз на півроку. Якщо закон ухвалять повністю, в Україні більше не буде переходу на літній час, а постійно залишатиметься нинішній зимовий або всесвітній координований час плюс 2 години за міжнародною шкалою. Вважається, що саме зимовий час є природним і стандартним для певної території. Щоб не переходити на літній час зараз, ряд депутатів пропонує ухвалити цей закон якнайшвидше. Тому ініціативу до другого читання будуть готувати за скороченою процедурою.